Подорож від села Черна до Новоселиці – випробування не з легких. На ділянці протяжністю близько 5 кілометрів дорожнє покриття практично відсутнє. Будинок пані Ірини стоїть біля самої дороги. Щодня чує, як лаються водії, котрі на своїх автівках їдуть цим шляхом. Я вам кажу, коли хтось автобус іде вже, я вже не беру дихати. Поникайте якийсь путь. І це не путь. Дорожні служби сюди не навідуються, бідкаються люди. Тим часом автошлях з року в рік продовжує руйнуватись. Йдуть машини гружені з лісом, за ними бурі, які були в цьому році, дуже великі бурі. І в то все позмивало. Її капітальний ремонт був ще при Союзі. Ямковий років 7 назад. І то так, ту й там десь ямки полатали. От так, як тут, бачите. Це ямковий ремонт був. У людей вже увірвався терпець. Кажуть, звернення до чиновників результату не дають, тож вирішили влаштувати акцію протесту. Зверталися за 4 місяці, 5 місяців. Ми написали 8 звернень, починаючи від голови облдержадміністрації, у районну раду, районну держадміністрацію. В общем, десь ми лише не писали, вся десь ми писали. Звернення стоять усі в нас зареєстровані. Водії автобусів сюди їздять неохоче. Кажуть, чи не щодня доводиться ремонтувати транспортний засіб. Щодень це ламаємо. Щодень. Це не дорога. Ліпше ходити по полюги по всій дорозі. А люди мусять возити. Проблематично викликати і таксі. Навіть за великі гроші водії відмовляються вести сюди пасажирів. У Виноградові так до таксі підходиш, даєш йому 400 гривень з Виноградова до Новоселиці. Хлопці ся хаплють за голову, лише не кажіть, що в Новоселицю. Ніхто не хоче їхати. Смертельна була в нас у хлопчик. Попався нам сусід, той жінка з мікроавтобуса. То летів, ото так думали, ми конець нам усім. Ну він спасав, но ні дойти. Ні перейти цю нашу дорогу вже невозможно. З Виноградова взяли скору і казали, а що у вас є своя скора, а наша скора не може йти. Не може йти, та й все поламана, і за дорогою не може йти, та й все. Йшли ми на покупку, машина на дорозі впала, розламалося колесо, відлетіло, ото ями такі, що то невозможно вже їхати. То ужасно. То хто йде сюди до Новоселиці, треба по 500 гривень заплатити за одну машину, якщо бо в селі ніхто не хоче їхати. Та за якщо таксі якоїсь приходить, то 500 гривень треба заплатити. Забути можна і про туристичний потенціал Новоселиці. Якщо дорогу не відновлять, місцеві сумніваються, що туристи взагалі сюди будуть приїжджати. Фестиваль волоської страви, який проводиться щорічно, ми не можемо цього року проводити із-за того, що у нас дороги немає. Ми ся ганьбимо гостей своїх запрошувати по цих дорогах. Цього року ми змушені відмовитися, відказатися від фестиваля. Із-за того, що ми впевнені, що до нас ніхто не прийде на той фестиваль, бо із-за цих доріг. 4 рази із цього року я вже рульове міняв на своїй машині. Недавно ланжерон у 3 містах лопнув. Хоч відповіді з адміністрації на численні звернення громади і приходять, людей вони не надто тішать. Усі листи майже однакові, коштів на ремонт доріг не вистачає. На днях нам прийшла відповідь на дане звернення, що ця ділянка дороги державного значення, її має і служба автомобільних доріг має дорогу ремонтувати. Так як у них немає коштів, всього вони інформують, що у 2017 році у них лише фінансове забезпечення мізерне і покриває лише 5% від потреби, які спрямовуються на поточний ремонт усіх доріг. Цей автошлях чиновники все ж пообіцяли включити до переліку доріг, що потребують термінового ремонту. Щоправда, розглядати цей список будуть лише наступного року. А люди тим часом не знають, як переживуть зиму і чи за цей час взагалі не залишаться без сполучення.